Навіть якщо я перестану дишати, клянусь твоїм величчям, воістину ти знаєш, що я тебе люблю, Аллах. Сьогодні кожному, кому важко, то нехай згадує Аллах той, хто створив 7 небес і стільки ж земель, що все записано в збереженій скрижалі. За 50 тисяч років до створення небес і землі. Слід зазначити, що віра – це є така тайна. Багато міркувати над всім цим не бажано. То якщо мусульманин не приймає цього всього, це куфр. Це відвертий куфр. Дорогі віруючі, кожна людина з приходом у цей тлінний, скороминущий світ, цю дуню, спочатку отримує блага, ні'амуллах від Всевишнього. Життя, здоров'я, багатство, дітей. А потім рано чи пізно втрачає все це. Все це уходить. Така мудрість Всевишнього, який створив цей світ. Він дарувальник благ. Гадієн ні'ам. І він той, хто позбавляє цих благ. Він той, хто дарує, і він той, хто позбавляє. Людини же лише кожному з нас лише залишається прийняти це і ставиться до цього з терпінням. Як про це каже сам Всевишній Аллах: «Ба'да а'узу біллахі мінаш-шайтанір раджім. Ва ланаблюваннакум бішай'ін мінал хауфі вал джу'і ва нақси мінал амвалі вал анфусі ваth-самарат. Ва башширис-сабірін. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون». Ми будемо випробувати вас страхом, голодом, нестачею майна, людей, плодів. Сповісти ж добру звістку терплячим. Тим, які коли торкнеться їх лихо, говорять: ми належимо Аллаху, і до нього ми повертаємося. Мають вони благословення та милість від Господа їхнього, і йдуть вони шляхом прямим. Або, як каже Аллах: «Аллазі халакал маута вал хая ліяблювакум айюкум ахсану амаля». Той, хто створив життя і смерть, щоб випробувати вас, чиї вчинки будуть кращими. А він всесильний, прощаючий. Отже, дорогі брати, дорогі віруючі, дорогі сестри, як ви здогадалися, сьогодні ми поговоримо про тягати поневіріння, предопределення, випробування, які спіткають людину, які торкаються людину так чи інакше в цій дуні. Ця тема, вона особливо зараз актуальна для нас, тут в Україні, для мусульман України, тому що у нас йде війна. Ця тема, вона актуальна в принципі для всього мусульманського світу, який страждає вже декілька століть. Я маю на увазі і Палестину, і Кавказ, і Бірму, і братів уйгурів, і так далі, і Шам. Сьогодні я хотів би поговорити про те, яким саме має бути ставлення, відношення та поведінка віруючої людини, мусульманина, коли його торкається біда, лихо. І всі ви чудово знаєте, що віра в предопределення, в зумовленість Аллаха, вона є рукнун мін аркяніль іслам, вона є стовпом, одним із стовпів ісламу. В длинному хадісі, який прийшов, коли Джибріїль, алейхіссалям, навчав пророка Мухаммада, саллаллаху всьому цьому, він сказав: «Ан ту'міна біллах ва малаїкатихі, ва кутубихі, ва русулихі, вал йовміл ахир, ва ту'міну біл қадарі, хайрихі ва шаррихі».
пояснюючи, що таке віра. Що ти віруєш в Аллаха, Його ангелів, в Його писання книги, Його посланців, пророків та посланців. «Валь-йоміль ахир» – в судний день, в останній день. «Ва-ту'міну біл-кадарі» – «хайрігі ва шаррігі», а також приймаєш, віруєш в зумовленість Аллаха, як добра, так і зла, того, що предписав Аллах. Чи є різниця між словами? Бо багато хто вас наверняка знає, да? Є термін «аль-када» валь-кадар. Є різниця між ними? Більшість вчених каже, що нема, що це синонім. Але деякі вчені розділяють між цими поняттями. Але, як я і сказав, скоріш за цього, Аллаху алям, немає різниці між цими двома термінами. І так, щодо стосовно віри мусульманина в зумовленість Аллаха, предопределення Аллаха, є теоретична частина, да? Або я кажу завжди мат-частина. Є 4 рівні іману на визначення Аллаха субхану ва тааля. Зумовленість, визначення, це предопределення мається в виду. Маратибуль імані біл-кадарі. І перша ступінь – це мартабатуль аль-ільм. Хуа Аллаху аллазі ла ілаха ілля ху, алімул гайбі ва-шахада. Або в аяті «Ва інна Аллаха кад ахата бікулі шейін ільма». Аллах той, хто створив 7 небес і стільки ж земель. Сходить між ними наказ задля того, щоб знали ви, що Аллах спроможний на кожну річ, і що Він охоплює кожну річ знання. Тобто віра в те, що знання Аллаха охоплює абсолютно все. Немає нічого в цьому світі до або після, чого б не знає Аллах субханаху ва тааля. Друга ступінь – це мартабатуль китаба. وهي الإيمان بأن الله كتب مقادير جميع الخلائق في اللوح المحفوظ. Віра в те, що все записано в збереженій скрижалі, اللوح المحفوظ, за 50 тисяч років до створення небес і землі. Як про це повідомив посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, كتب الله مقادير الخلائق قبل أن تخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. Аллах субхану ва тааля написав, що і як буде макадір, що дістанеться всім творінням, які він створив, до того, як він створив небеса та землю, за 50 тисяч років. Раваху Муслім. Третя ступінь віри, зумовленість Аллаха, предопределення Аллаха – це мартабатуль ірада валь машіа. Віра в абсолютну волю Всевишнього Аллаха. І що все, що відбувається в цьому світі, воно відбувається тільки з Його волі. І четверта ступінь віри – це мартабатуль халк. وهي الإيمان بأن الله تعالى خالق كل شيء ومن ذلك أفعال العباد. Віра в те, що Аллах субхану ва тааля Він творець всього, абсолютно всього, навіть наших дій. Якщо б не Його воля, якщо б не Його бажання, то ніхто б з нас нічого не зміг би зробити. І на це вказують прямі тексти з Корана та Сунні. «Валлаху халакакум ва ма та'малун». Аллах субхану ва тааля створив вас і те, що ви звершуєте. Або хадіс, де посланець Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям каже: «Інна Аллаха ясна'у кулля сані'ін ва сун'ата». Аллах субхану ва тааля створює кожного, хто щось створює, і всі його дії. Ахраджахуль Бухарі. Віра в те, що Аллах творець абсолютно всього, як я і вже сказав, зокрема,
і дій. Але при цьому всьому ми повинні ж розуміти, що є лавазімуль іман. Те, що витікає з цієї віри. Обов'язкові умови правильного віропереконання, що випливають з питань віри. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що у кожної людини, у раба Аллаха є воля і вибір. За допомогою, через які він здійснює дії. І на це також вказують аяти, де Аллах Субхану ва Тааля, наприклад, каже: «Ліман ша'a мінкум ай ястақім» – для тих, хто бажає з вас йти прямим шляхом. Аллах вказує на це. Або де Аллах Субхану ва Тааля каже: «Ла юкаллифу Аллаху нафсан ілля вус'аха». І друге, мін лавазімуль іман, вибір людини не виходить, ніколи він не може вийти за рамки всеосяжної волі Всевишнього. Азза ва джаль. На що також вказує аят, коранічний аят, дуже відомий для вас всіх, де Аллах Субхану ва Тааля каже: «Ва ма таша'уна ілля ай яша Аллах Раббуль аламін». Ви нічого не можете побажати, крім того, що побажає Господь світів. Тобто воля Всевишнього, вона завжди понад усе. Слід зазначити, що віра, предопределення само по собі, да? Зумовленість, все, що Аллах предопределив, це є така тайна. Тайна Аллаха Субхану ва Тааля, тайна Всевишнього. Багато міркувати над всім цим не бажано. І на це вказують вчені, і на це вказують тексти. Що це невірно. Невірно копатися в цьому. Аллах Субхану ва Тааля і тому зробив віру в предопределення Аллаха стовпом ісламу. Воістину, день джума є такий момент, коли Аллах Субхану ва Тааля приймає наші молитви. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він прийняв наше дуа. Астагфіруллах лі ва лакум. І так, дорогі брати, ми сьогодні вже поговорили з вами про теоретичну частину, про віру в предопределення. Що вона, з чого вона, які ступні бувають? 4 ступні. Лавазімуль іман, умови, які витікають з цього. Особливо 2 умови, які ми підкреслили. Це все теоретична частина. Тепер перейдемо до практичної частини. До поведінки мусульманина, коли його торкається якесь лихо, якась біда, коли його касаються лишення якісь. Яким повинно бути поведінка дії мусульманина? Що може вказувати на те, є у нього цей іман або немає? Перше, мусульманин має завжди розуміти, що неприйняття долі наперед визначення, це іноді переклад таке дає, предопределення наперед визначення. Тобто, якщо мусульманин не приймає цього всього, це куфр. Це відвертий куфр. То якщо людина не може сприйняти те, що трапилося з ним або навколо нього, це дуже важливо. Він не може. Тобто він отрицає це все, отвергає, то це куфр. А прояв невдоволення, адамур рида, це гріх. І на це вказує аят. Аяти, які ми вже цитували. «Валянаблюваннакум бішей'їн міналь хауфі валь джу'і». Тому, дорогі віруючі, мінімум, який повинен бути у кожного мусульманина, на рівні розуму, він завжди должен, це повинно срабатувати, знаєте як?
щось торкнулося, якась біда. Все, він повинен зрозуміло, що серце, воно страждає. Хочеться плакати. І коли особливо хтось загинув, особливо зараз, коли йде війна, хтось з близьких, або ж трапилось щось неймовірне, там, я не знаю, аварія, щось. Зупинити себе. Да? Воно повинно як вимикач срабатувати, що це припис Аллаха. Це Аллах Субхану ва Тааля так захотів, воно так сталося. Коли спіткається він з лихом, з бідою. І тоді Аллах Субхану ва Тааля обов'язково дарує йому награду, як про це казав посланець Аллаха: «Інна ізамуль джаза'i ма ізамуль бала». Воістину, велика нагорода за велике випробування. «Ва інна Аллаха іза ахабба қауман ібталахум». Якщо Аллах полюбив людей, то він обов'язково їх випробує. «Фаман радия фалаху рида». І той, хто проявив задоволення, тому тим буде задоволений Аллах. «Ваман сахита фалаху сахат». А той, хто не приймає цього, гнівиться, на того гнів Аллах Субхану ва Тааля. І також він казав: «Інна акмаля сабр хува аллазі якуну ма аввал вуку'аль мусиба». Це вже про інший ступінь. Тобто рида, наскільки людина проявляє задоволення. І це, до речі, воно проявляється з самого початку, коли людина почула про якусь вістку не дуже добру. На що вказує посланець Аллаха в цих словах? Самое совершенное терпение. «Инна акмаля сабр хуа аллазі якуну ма аввал вуку'аль мусиб». Воно проявляється в перший момент, коли його торкнулося лихо. Або, як в іншому хадісі: «Іннама сабру інда садматіль уля». Терпіння, воно проявляється інда садма. Тобто в перший момент, коли це торкнулося людини. Ці хадіси наводяться в Бухарі та Муслима. Це відомий случай, коли жінка плакала, і поруч з нею проходив посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, і він, побачивши її, сказав: «Іттақілля», побойся Аллаха. А вона сказала: «Залиш мене, ти не знаєш, що мене торкнулося». З таким пренебреженням. І посланець Аллаха сам пішов. І тоді підійшли до неї і сказали: «Це посланець Аллаха». І тоді вона пішла до нього і сказала: «О, посланець Аллаха, пробач, я не знала, що це ти». І він сказав їй ці самі слова: «Іннама сабру інда садматіль уля». Воістину терпіння, воно проявляється в самий перший момент, коли торкається його лихо. І вищий ступінь, це вищий ступінь. Тобто є мінімум, прийняв або не прийняв. І це індикатор того, взагалі, людина віруюча або ні. Потім, наскільки він задоволений, а третя ступінь вже вища ступінь. Це радість. Навіть радість. Радість та прийняття з радістю того, що Аллах Субхану ва Тааля приписав. І такими були, до речі, салафу салих, попередні наші праведні предшественники. Наприклад, Умар ібн Абдул-Азіз, він казав: «Асбахту ва малі сурурун ілля фі мавади ал-қада вал-қадр». Я в своєму житті досяг такого ступня, коли я тільки з радістю приймав все, що мене торкається. «Ін таку сарра», якщо це щось добре, радісне, «фа інді шукр», то я вдячний Аллаху. «Ва ін таку дарра», якщо ж це лихо, біда, «фа інді сабр», то я проявляю терпіння.
А також Муаз ібн Джабаль відомо, أنه كلما أفاق من سكرات الموت يقول اخنقني خنقك فوعزتك إنك تعلم إني أحبك. Навіть якщо я перестану дишати, клянусь твоїм величчям, воістину ти знаєш, що я тебе люблю, Аллах. Тобто, і це він казав кожного разу, коли він був при смерті. Тобто задихався, не мог дишати. Сьогодні кожному, кому важко, якщо він втратив когось з близьких, то нехай згадує сиру посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, який був улюбленим для Аллаха субхану ва тааля. Яке було у нього життя? Пророк, саллаллаху алейхі вассалям, за все своє життя втратив батька, отця, матір, діда, потім дядьку, по суті, всіх, хто опікував його. Піклувався про нього. Але це не все. Він позбувся всіх своїх 6 дітей при своєму житті, крім Фатими. Фатима пішла після нього через 6 місяців. Всіх своїх дітей він позбавився. Аллах субхану ва тааля забрав у нього дітей. Нехай подивиться на його сіру в битвах, на сіру посланця Аллаха. І він пророк та посланець. Як йому вибили зуби. Це проходить в Сирії. Як на нього курайшити вилівали кишки біля Кааби, коли він молився. В мекканський період це було. Причому близькі для нього люди, рідні йому люди це робили. Цей бруд лили йому на спину. Скільки він разом із сподвижниками зазнали під час блокади, коли вони прив'язували каміння на свій живіт із-за голоду. Коли вони прийшли і стали жалуватися, посланнику Аллаха, що вони голодні, тоді він показав свій живіт, а у нього там було 2 каміння. Якщо людину спіткає, торкається лихо, і вона вдячна Аллахові, шукр є, то це ознака того, що він дорог Аллахові. І завжди треба пам'ятати, що в залежності від віри людини і приходить випробування. Якщо велика віра, велике випробування. Якщо ступінь віри, то і випробування буде нижче. Це треба завжди пам'ятати, про що казав посланець Аллаха. Коли його спитали: о посланець Аллаха, «Ейюн насі ашадду балаан», хто з людей більш всього випробується? «Каля аль-анбія», він сказав пророки. «Сумма аль-амтhalь, фаль-амтhalь», і потім самі достойніші, найдостойніші. «Фаюбталь раджулю аля хасабі дініхі». Кожна людина, вона проходить випробування в залежності від його віри, ступеня віри, його релігії. «Фаін кана дінуху сольбан іштадда балаху». Якщо його релігія, віра, вона тверда, то його випробування сурові. «Ваін кана фі дініхі рикка», а якщо в його релігії, віри, легкість, рикка, тобто не дуже, низька віра. «Убтулі аля хасабі дініхі», то Аллах випробує його в залежності від рівня його віри. «Фама ябраху аль-балау біл'абді хатта ятрукаху ямші аля ал-арди ма алейхі хати'a». І людина проходить через випробування до тих пір, поки він йде по цьому білому світі на своїх ногах. І немає на ньому жодного гріха. Мається на увазі, на протязі всього життя будуть ці випробування. Хадіс достоверний, Сахах аль-Альбані. Але якщо людина
виявляє невдоволення тим, що Аллах визначив йому, яку долю він визначив йому, то це ознака зворотнього. І останній приклад – це Салама, радiyallahu анха, которая чуть ли не дала слово, она и муж друг другу дали слово, что не женятся, да, после смерти, если кто-то из них умрет. Но Аллах Субхану Тааля захотів так, що Абу Салама, він загинув шахідом, він пішов шахідом. Вона настільки його любила, що не могла себе уявити, що колись якось вийде заміж за когось. От коли вона спитала посланця Аллаха, саллаллаху салям, що їй робити, яке дуа їй робити, як просити Аллаха, він порадив їй: скажи: о Господь мій, пробач мене його і даруй мені після нього ще кращого, ніж він. Але про себе вона думала: хто ж може бути краще, ніж мій чоловік, який загинув? Вона так думала. Вона робила дуа, прислуховуючись до поради посланця Аллаха. І Аллах Субхану Тааля зробив так, що він прийняв її дуа. І сталося те, що сталося, і вона вийшла заміж за самого посланця Аллаха. Це дуже відомий приклад, який може бути окремим уроком, окремою хутбою, як це було, що це було, які стосунки були, які відчуття були в неї.